велика родина педагогів, батьків та вихованців Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова нещодавно знову побувала на святкуванні дня народження. Цього разу усіх на свої іменини під чудовий спів запросив вокальний ансамбль «Золотий ключик», якому виповнилось 15 років. Святкування ювілею вийшло по-родинному теплим та зворушливим. Присутні разом гуртали альбом спогадів і з хвилюванням згадували, як у 98-му став народжуватись новий ансамбль. З самого початку до нас приходили діти займатися співом. Був такий вокальний гурток. І через декілька років в нашому репертуарі з'явилася дуже чудова пісня, яка називалася «Золотий ключик». І там такі були чудові слова, які говорили про те, що кожна душа, дитяча душа, вона має бути відкрита, тому що Бог наділив талантом, даром кожну дитину. І ми дійсно відчули, що ті дітки, які до нас приходять займатися в гурток, вони всі талановиті. І ми стараємося до кожного знайти той золотий ключик, який відкриває його талант. Колектив об'єднує закоханих у пісню дітей віком від 5 до 16 років. Переважно тут співають дівчата. Хлопець в ансамблі наразі один – Віталій Дзюбенко, який в оточенні красун чудово почувається. Вокальному мистецтву юних бердичівлян навчають керівник ансамблю Емма Харчук і концертмейстер Альбіна Юркова. Педагоги і самі надзвичайно неординарні, це було яскраво помітно під час концерту. Спочатку Альбіна Юркова зірвала вигуки біс грою на фортепіано, а потім глядачі почули вчительський дует. Особистість педагогів – це ще одна з причин, чому «Золотий ключик» не втрачає своєї популярності серед дітей. Той, хто сюди приходить, залишає колектив лише після випускного. До речі, випускників тут завжди зустрічають радо. Я можу пишатися своїми випускниками, тому що деякі з випускниць, закінчивши музичне училище, педагогічне училище, вони зараз навчають маленьких діток співати. Деякі працюють в дитячих садочках мускерівниками, а одна випускниця працює в школі, також навчає діток. І мені дуже приємно, що ці діти пішли тією дорогою, по якій йдемо ми до цього часу, навчаємо дітей. За плечима нинішніх вихованців по 2, 5, 7 і навіть 9 років життя, пов'язаних із золотим ключиком. Наприклад, Анна Боцян у колективі виросла, прийшла першокласницею, а зараз вчиться у 9 класі. Мені дуже подобається сюди ходити, тут дуже добрі люди, і мене це дуже цікавить, і я вже вибрала собі професію, якби, що буду поступати в педколедж музичний наш, бердичівський. І мені дуже подобається співати, це якби моє захоплення. Я ходжу сюди як до рідного дому, мені здається, що це просто мій дім, це моя сім'я. Золотий ключик особливий тим, що він як одна сім'я. Наші вчителі, вони дуже добрі, вони завжди хочуть допомогти в будь-яку хвилину, вони ніколи не залишить нас в скрутній ситуації, допоможе. Деколи сварять, але це нам приносить користь. Ми дуже їх любимо, і хто хоче, хай приходить, і ми будемо завжди раді цим людям. Такі враження Катя Грищук отримала за 2 роки занять у «Золотому ключику». Спостерігаючи за виступом дівчини, умінням триматися на сцені, глядачам було важко повірити, що це перший сольний номер у її житті. Хотіла згадати стародавній, як сказати, минуле століття, і в 20 столітті Чарлі був коміком 20 століття, і мені він сподобався, і я захотіла цю пісню.
За роки свого існування ансамбль неодноразово ставав призером обласного фестивалю «Кришталеві нотки». Має відзнаки обласного центру дитячої творчості, відзнаку «Кращий Разумковець». Мені дуже приємно сьогодні сказати про те, що в нашому центрі є дорогоцінний скарб. Це наш золотий ключ. Ансамбль, якому сьогодні виповнюється 15. І складовими цього скарбу є в першу чергу. Це, звичайно, ваші керівники, ваші педагоги. Другою складовою є ви – талановиті, розумні, кмітливі, найкращі, найгарніші. Ну і, звичайно, це наші батьки. Ну ви розумієте, що без вас ми нікуди. Тому батькам велике дякую і побажання міцного здоров'я. Батькам за виховання талановитих дітей, допомогу та активну участь у житті ансамблю Емма Харчук вручила подяки. Батьки, у свою чергу, обдарували ювілярів щирими словами і квітами, бажаючи золотому ключику ще багато років залишатися коштовністю 585-ї проби. Зі святом вас усім бажаю!